Вітаю глядачів на телеканалі АТВ. Сьогодні в нашій студії працює народний депутат України Олександр Сугоняко, і ми говоримо про парламентську діяльність, про взагалі новий парламентський тиждень, який починається 4 лютого, і про проблеми депутата на окрузі. Проблеми людей депутата на окрузі. Олександре Леонідовичу, добрий день. Добрий день. Отже, 4 лютого починається новий парламентський тиждень, нова сесія. І зараз от в контексті тих президентських виборів, що вже стартували фактично, зараз іде реєстрація кандидатів, от як впливає президентська кампанія на, скажімо, роботу українського парламенту? Наскільки зараз, ну, я питаю тому, що багато дуже депутатів є або керівниками фракцій, або самі є кандидатами на посаду президента. Тобто, наскільки це вплине, на вашу думку? Ну, безперечно вплине, пані Тетяно. Ви ж задали дуже важливе і чутливе питання і майже ж саме і відповіли, що більшість кандидатів в президенти і є депутатами діючого парламенту. Тому безперечно це вплине і, так би мовити, на роботу парламента, коли багато представників різних політичних груп, проєктів, бо партій, на жаль, в українському суспільстві і тим більше в українському парламенті практично нема. Мабуть, у нас єдина така, да, єдина світоглядна ідеологічна партія, соціал-демократична партія. Більшість будуть перейматися своїм позиціонуванням, своїми рейтингами. От, і не думати про ті нагальні питання, які турбують мільйони людей, і Україну в цілому, і приймати якісь питання, законопроекти, які поліпшать, гармонізують життя, а більш будуть займатися саме піаром. На жаль, це вплине. Але ж парламент продовжує працювати, от, і 4-го починається наступний сесійний тиждень, але 4-го це буде ж Погоджувальна рада, там будуть визначатися, які питання ми будемо вже розглядати 5-го, 6-го, 7-го і 8-го лютого. Тому я особисто буду працювати в Раді, я особисто буду піднімати всі ті питання, які хвилюють мою рідну Сумщину. Цей тиждень я працював на своєму окрузі, об'їздив, так би мовити, максимально свій округ. Вчора був в Білопільщині, позавчора на Краснопільщині. От, тому я буду піднімати ті питання, які хвилюють перш за все Сумщину, ну і Україну в цілому. Ну, оскільки ще Погоджувальна рада тільки буде, але вже можна сказати чи прогнозувати, які саме питання, от такі якісь ключові, актуальні, винесе спікер парламенту на розгляд? Сотні питань можливі бути розглянути. Які питання саме визначить Погоджувальна рада, але ж вже достовірно можна сказати, що, ну, я думаю, що однозначно буде винесене питання зміни до Конституції по геополітичному вибору України, щоб закласти в Конституцію вектор руху України до євроспільноти, да, і євроатлантичної спільноти. Це, мабуть, буде питання поставлене. От. І які з тих питань, що подані, ми, до речі, я і мій колега Сергій Ніколаєвич Каплін багато подали питань, які касаються саме соціальних питань. Підняття соціальних стандартів, мінімальних пенсій, мінімальних зарплат, захист наших людей від надмірних тарифів. Подано законопроект, який має обмежити надхмарні зарплати топ-менеджерів так званих державних підприємств. От. Ми будемо підтримувати законопроекти, які запропонували представники малого і середнього бізнесу. От, я спілкувався на цьому тижні з представниками на Сумщині, з Іченської Світланою Анатоліївною, бо дуже великий тиск іде на бізнес, от, особливо на підприємців. От ці надмірні штрафи тощо, і треба це обмежити. От ми будемо виходити з нашими пропозиціями, але чи пройдуть вони, це вже покаже час. Тому я думаю, що багато питань буде поставлено. Але ж, на жаль, повертаючись до початку розмови, на жаль, це буде розглядатися через призму президентської кампанії, і більшість будуть не казати по суті питання, а більше, ну, піарити, так би мовити. Популізмом займатися. Займатися, да, популізмом, займатися уже передвиборчою агітацією.
Ну, якраз я хотіла запитати вас, не називаючи прізвищ, а загалом охарактеризувати, ну, скажімо, ті тенденції, які зараз ми спостерігаємо, я маю на увазі ті кандидати, які йдуть. От наскільки ви бачите дійсно конструктиву якогось, які пропонують кандидати, все-таки очолити державу, це, ну, знаєте, дуже відповідальна річ. Чи усвідомлюють ці люди, які от подають свої документи зараз, ну прямо їх пачками вони йдуть в ЦВК, да, якщо так грубо висловитись, чи визнають вони от оцю важливість і чи все-таки буде більше популізму, як завжди? Пані Тетяно, на жаль, буде більше популізму, але ж, на жаль, громадянське суспільство поки що сприймає цей популізм. Я вважав і вважаю, що є дві найбільш поширені європейські моделі суспільного і державного устрою, які базуються або на ліберальних цінностях і принципах, або на соціал-демократичних. Але мало озвучити шлях розвитку держави, яку ми хочемо мати державу. Ми вважаємо, соціал-демократична партія, що це має бути соціально орієнтована держава, в якій повернуто повагу до людини праці, в якій держава піклується про ветеранів праці, визначаючи відповідний рівень пенсійний, щоб люди могли нормально жити, пропрацювавши все життя на цю державу, в якій повернуто суспільний контроль за природними монополіями, в якій нема олігархів, в якій закриті всі офшорні дірки, так би мовити, і відтоки, в якій в основі є людина праці і громадянське суспільство. Але ж мало декларувати щось. Треба мати політичну партію, і не тільки політичну волю. Ще й партію, може бути рішучою людина. Вона може дуже гучномовно щось розмовляти, але вона має спиратися на команду однодумців, яка не тільки представлена в регіональних, там, в обласних центрах, в кожному місті, районі, селі, громаді, коли є розгалужена велика армія однодумців, і коли те, що приймається зверху, доходить до кожної громади, до кожного маленького містечка, і підтримується ця стратегічна лінія і економічна, і політична, тоді можлив успіх на реальному перетворенні держави, щоб вона працювала на інтереси мільйонів українців. Якщо людина, навіть яка, ну, скажімо, медійно розкручена, яка є, ну, яка відбулася, як якийсь фахівець, да, або професіонал в будь-якій сфері, але у неї нема цієї команди, вона не опирається на команду однодумців, вона не може, так би мовити, гарантувати, що вона побудує цілий такий єдиний організм державний, який здатен зробити реальні зміни, реальну якість дати, так би мовити, для громадянського суспільства і для держави. Тому, на жаль, буде більше популізму, бо за жодним з кандидатів нема сильної, потужної команди однодумців. Команда однодумців і професіоналів, як деякі декларують, це ж не явище, яке створюється в процесі руху або за тиждень, або за місяць. Це те, що формується роками, десятиріччями. От ми будуємо соціал-демократичну партію, і ми будуємо вже не один рік. Якщо більш-менш розгалужені партійні осередки на Сумщині, Полтавщині, Миколаївщині, то багато ще треба зробити, щоб це була команда, яка об'єднує всю країну і представлена в кожному місці, в кожному районі. От, з помилками, але ми швидко їх виправляємо, бо людина ж перевіряється не тільки словами, а й ділами. І її, так би мовити, випробуваннями і викликами, от, і певними, так би мовити, і владою, і грошима, да? Тобто певними, так сказати, спокусами. От, і це не один рік. А коли людина, яка, так би мовити, продекларувала щось і хоче бути президентом, і навіть не може представити обличчя цієї команди, я вже не кажу про світогляд, про механізми і про законодавчі ініціативи, про якісь такі більш ґрунтовні речі, а навіть не спирається на велику команду однодумців, велику армію, яка формувалася роками, ну, що можна очікувати?
Це, на мій погляд, звичайний популізм. Пане Олександре, ви все-таки в парламенті ви відчуваєте так енергію, да, от настрої під куполом. От всі роки незалежності от нам говорять про те, що політики ж в першу чергу про те, що треба міняти виборче законодавство, треба створити виборчий кодекс. От сьогодні є такі передумови, щоб дійсно от, ну, в цьому році прийняти, тому що от цей рік у нас президентський, потім парламентський вибор. От чи будуть депутати ризикувати і міняти щось у законодавстві, власне, в рік своїх виборів? Вже розроблено проект виборчого кодексу, ви знаєте, от, і він вже обговорюється в комітетах, от, і пройшов, так би мовити, вже перші, так би мовити, обговорення, але ж подано тисячі поправок, це великий документ, який потребує, ну, достатньо великого часу опрацювання, щоб він був згармонізований, щоб одна норма не протирічила іншій, щоб він був робочий, щоб він мог працювати. І по цьому виборчому кодексу, так би мовити, обирається, проводиться і президентська кампанія, і парламентська, і міські кампанії. Це цілий свод законів. Боюсь, що технічно вже ані ці комітети, ані ця Верховна Рада не зможе запустити виборчий процес в цьому році по новому своду законів, де, ви знаєте, закладені там і відкриті партійні списки, і інші інновації, новели і ініціативи. От. Я все-таки сподіваюся, що Верховна Рада зможе до кінця своєї каденції пропрацювати цей кодекс, і вже наступні вибори будуть вже, скажімо, за нових умов. Мені б хотілося, щоб він почав працювати зараз. Але я бачу, що технічно це вже неможливо, бо ми ж вже ввійшли в президентську кампанію. Угу. Але, пані Тетяно, я хотів вам сказати, що, розумієте, окрім гармонізованого законодавства, ще й потрібна, так би мовити, і політична воля, і розуміння суспільства, і суспільний запит, і розуміння суспільства, що врешті-решт треба обрати якусь модель держави, якийсь світогляд. От. Що будь-який закон може дати іншу якість, якщо підходити для нього з точки зору отримання того, що ми хочемо, яку державу ми хочемо побудувати. Це, знаєте, от, вибачте, як столовий ніж. Його ж можна і більшість нормальних людей, 99,9% використовують за призначенням, але ж є збоченці, які використовують як знаряддя злочину. Да. Так і закон, його ж по-різному можна використовувати. На мій погляд, як юрист з 40-річним уже досвідом, коли норма життя покладається в норму права, вона працює. Але ж суспільство має зробити суспільний запит, яку воно норму життя хоче в виборчому процесі. Чи хоче воно обирати світогляд і ту державу, в якій воно хоче жити? Чи воно обирає піар, популізм, шоуменів, от, доларових мільйонерів, за якими стоять доларові мільярдери, але які дуже красиво щось з екранів можуть казати. Але ж кіно – це не реальне життя. Там можна 10 разів вмирати, відроджуватися, там зовсім інший героїзм, ніж коли ти стоїш в реальні, так сказати, в життєвих реаліях. От. Так суспільство буде обирати піар, популізм, так сказати, гречку, чергові обіцянки, чи все ж таки шлях розвитку держави? Якою воно хоче мати державу? В якої комфортно можна жити, в тому числі і молоді, а не шукати кращої долі, так би мовити, в інших світах? Ну так, да. Єдине джерело влади в Україні є народ, але народ якось безвідповідально ставиться до того, що, ну, що він робить в один той ключовий день. Пані Тетяно, ну народ не можна звинувачувати. Народ, ми такі, які ми є. От. Але ж еліти не формують виборців. Вони не пояснюють. Бо багато людей, от я ж бачу заміри, да, або соціологію, не тільки нашу, бо наша більшість замовна. Соціологію, яку робив фонд Еберта, світову соціологію, більшість українців прагнуть, ну, соціально справедливого суспільства і держави. Вони прагнуть соціал-демократії. Ну, може, не можуть назвати це, але ж вони очікують від держави доступної медичної допомоги, доступної і краще безоплатної. Вони очікують вищої і доступної для всіх освіти. Більшість, от, на мій подив,
людей, більш 70%, на питання, яку ви хочете мати зарплату, значно більшу в конвертах або значно меншу, але офіційну. 70% проти 15% відповіли значно меншу, але офіційну. Тобто люди думають про пенсію. Вони хочуть бачити державу, де є соціальна захищеність, де є повернена соціальна справедливість. Люди ж не тільки, от я ж їжджу і спілкуюсь постійно, от вчора, Краснопільська. Ну, я хотіла запитати, ви були на окрузі, от які зараз актуальні проблеми для людей от сьогодні? Комуналка, битові, відсутність роботи, медичне, так би мовити, обслуговування, от, і недоступність нормально отримати медичну допомогу. Це більшість соціальних питань. Високі ціни на тарифи, низька пенсія – це найбільш соціальних питань. Але ж люди обурюються не тільки з того, що він не може вижити на 1,5–2 тисячі гривень. І це є великою проблемою, і це треба піднімати. Але ще більш його обурює, що він бачить, що поруч в державних підприємствах якийсь топ-менеджер, який тільки і робить, що закриває поштове відділення, неприбуткові, як вони кажуть, маленькі станції, отримує мільйон місяць. Людина не може усвідомити, куди взагалі можна потратити мільйон місяць. Але ж це є в нашому суспільстві. І їх більш це обурює. Вони ж згодні на якийсь час затягнути паски, але ж це повинні зробити всі. Мало того, той топ-менеджер в лапках, який отримує, як той же керівник пошти Смолянський, він же ж не платить ще й соціальні внески з цього мільйону. Розумієте? І, а тоді за який рахунок формувати пенсійний фонд? Ви ж знаєте, що якщо у всіх країнах багаті платять більше, то у нас навпаки. Навпаки. І податку на розкіш так ніхто і не ввів, попри всі обіцянки. Тут навіть не треба законодавчих змін. Тут треба тільки політичної волі і 5 хвилин, щоб змінити штатний розклад державного підприємства. Ми ж не втручаємося там в приватні компанії, державне підприємство. І оце людей обурює більш цього, що оця соціальна, кричуща соціальна несправедливість. Це те, що треба повернути. Це те, до речі, що, так би мовити, закидають більш всього чинної владі. Бо люди ж розуміють позитивні моменти, да? Там Томас, армія, те, що вдалося зробити. Але загалом справедливості вони до себе не відчувають. Але все це зводиться на нівець, якщо люди не виживають, якщо люди не бачать перспективи, якщо вони не бачать світла в кінці тунеля, якщо така кричуща соціальна несправедливість, яку ніхто не виправляє, якщо їм не дають надії на нормальне майбутнє. Тому все це, всі ці от геополітичні, так би мовити, позитивні моменти, вони всі нівелюються оцими соціальними негараздами. До речі, формула, от, про яку кажуть, міра, і теж тут полягає. Якщо люди в будь-яких територіях проблемних будуть бачити, що тут нормально, тут нормальні умови і тут є перспектива, вони менш будуть, так би мовити, менш можливості їх підбурити, да? Або обурити, або підштовхнути на якісь сепаратистські або інші дії. От, так. Якщо країна буде стабільною, і людина буде відчувати себе соціально захищеною і буде бачити оту соціальну справедливість. Ну, от як вам як депутату, такий якби обов'язок, та власне всьому депутатському корпусу Верховної Ради, про те, що держава має бути соціальною, вона має дійсно дбати про своїх людей. Ну, часу мало, і ще запитати хотіла я вас про суми, які тут нагальні проблеми ви зараз бачите, чи вирішуються вони? Ну, на мій погляд, вони ж всі ті ж, що і притаманні всій Україні. От. Для Сум я бачу, що найбільш чутлива проблема – це все ж таки проблема, пов'язана з машинобудівним підприємством, от, і його майбутньою долею, і долею тисяч людей, які ще рахуються там, але ж вже не отримують місяцями заробітну плату. От. Найбільш чутлива проблема – це всі ті комунальні проблеми, і майбутнє очікування, як планується і пишеться, да? От, що майбутнє підвищення ще й тарифів, так сказати, або ціни за проїзд тощо, я вважаю, що це неприпустимо. І треба робити все, щоб хоч врешті-решт люди хоч десь побачили, що менше щось забирається з їх кишенів і хоч щось туди додається. У вигляді пенсій, зарплат, у вигляді, так сказати, зниження ціни хоч на щось. От мені приємно, що наші
однодумці, а зараз обласний центр Полтави очолює керівник міської соціал-демократичної організації Олександр Шамута, що їм вдалося зменшити ціну на проїзд. В нинішніх умовах, коли все всюди росте, вони взяли і зменшили. Але ж інструментарій там не дуже складний. Ну, по-перше, вони сказали перевізникам, що не треба нікуди нічого носити. А по-друге, вони дали їм можливість самим сформувати такі маршрути, які були б їм економічно вигідні і доцільні. І вони зменшили перше, що зробили, і вже декілька місяців це тримають. Оце позитивне, хоч маленьке, але позитивне. І люди сприймаються як позитивне, бо у них кожен місяць щось забирають і забирають і забирають. Давайте хоч почнемо колись їм щось давати. От. Тому я вважаю, що оце найчутливіші сумські проблеми для Сум. От, я думаю, що і багато інших, якими постійно треба займатися, от, щоб все-таки сумчани. От, а я вважаю, що у нас чудовий край, от, хоч і прикордонна, але національно-патріотична область. От, у нас чудові люди, які, так би мовити, заслуговують на більше. От, на жаль, бачити кращого життя. Кращого життя, на жаль, бачити наші еліти щось не дуже багато чого пояснюють людям. І у людей поки що дуже важко зорієнтуватися в цьому калейдоскопі політпроєктів, де є справжнє. Але орієнтуватись треба. Дуже дякую. Я нагадую глядачам, що в нашій студії працював Олександр Сугоняко, народний депутат України, і ми говорили про парламентську діяльність і про депутатську роботу на окрузі. Дякуємо за увагу. Залишайтесь на телеканалі АТВ.